Людоньки, всім привіт! Чергове відео про свіжі автомобілі, які знайдені моїми колегами в Німеччині. Їх вже продіагностовано, перевірено. І на відміну від попереднього відео, ці автомобілі вже 100% прямують в Україну. Вони будуть доставлені, розмитнені і будуть чекати на свого нового власника вже в Україні. Тобто вам доведеться всього-навсього приїхати на захід України, до міста Львів і оглянути, забрати ці автомобілі. У попередньому відео я публікував автомобілі, які знаходяться у дилерів. Їх було також перевірено, продіагностовано, про них надана вся детальна інформація в моєму телеграм-каналі, всі фото, всі технічні звіти були доступні на Google Drive, на який також в телеграм-каналі є посилання. І сьогодні я відкрив, дуже давно багато хто про це просив, Viber-групу, подібну на телеграм-канал. Тому, будь ласка, внизу під цим відео є посилання і на Telegram, і на Viber, кому як в якому месенджері зручніше переглядати інформацію. Заходьте, ознайомлюйтесь. З попереднього відео, що цікавого, я там публікував більше набагато автомобілів, ніж буду розповідати сьогодні. І серед них була цікава Шкода Октавія, про яку багато хто в коментарях писав, що це ж так дорого, такий пробіг, ну куди там, 18 колеса на тому автомобілі, куди воно, кому воно треба. Оскільки це був автомобіль, який я пропонував для бажаючих, якщо хтось розглядав до купівлі такий автомобіль, і міг його придбати з нашою допомогою, повністю з повним супроводом, і не знайшлося для нього покупця, то цей автомобіль далі виставив на продаж дилер. І він мене повідомив, що каже, автомобіль все рівно поїде в Україну, його хтось забрав із тих, хто перепродає автомобілі в Україні. Через тиждень він мені надсилає посилання на цей автомобіль, який вже знаходиться на сайті Авторія. І от цікава інформація. Ви писали, що той автомобіль, той самий автомобіль, який я запропонував у себе в каналі, було дуже дорого. Він тоді коштував 16500 євро. Про нього була вказана інформація, що в нього лаковано, фарбовано передні два крила. Ліве лаковано, в правого є підфарбування. В нього був комплект зимових коліс і коштував він 16500 євро з усіма витратами, які тільки потрібно понести на придбання цього автомобіля. На даний час він знаходиться на сайті Авторія, продається вже за 16900 доларів. А це далеко за 17000 євро. Куди зник комплект зимових коліс на легкосплавних дисках з непоганою гумою, і чомусь не вказано абсолютно інформації про те, що автомобілям були якісь перефарбування. От вам і різниця, де купувати. Тому кожен вирішує сам, кожен розпоряджається своїми грошима так, як він хоче. І ще додатково сьогодні хочу попросити вас привітати наших артилеристів і тих, хто служить в ракетних військах, тому що сьогодні, 3 листопада 1997 року, відзначається офіційно їхнє свято. І вони є дуже і дуже важливими для нас, для нашого українського війська, тому привітайте, якщо у когось є знайомі, якщо немає знайомих, будь ласка, знайдіть і привітайте цих людей, які реально творять дива і які реально дуже допомагають захищати Україну і відбивати наші території. А ще я хочу вас попросити долучитися до чергового мегазбору, який запустив Сергій Притула, який збирає 200 мільйонів гривень на те, щоб купити легкі броньовані бронетранспортери гусеничні, тому що попереду, та й вже в принципі осінь, попереду зима, а прийшли дощі, грязюка, і навіть на тих джипах, пікапах, які ми купували з вами, навіть з повним приводом, вже пересуватись стає важкувато. Тому Сергій вирішив придбати біля 50 таких броньованих транспортерів, які підійдуть під евакуацію і для спеціальних штурмових загонів. Вчора, буквально за день, було зібрано більше 100 мільйонів гривень. Залишилося менше половинки. Я вас запрошую, сам до цього збору долучаюсь. Реквізити для допомоги і посилання на відео про збір я також залишу внизу в блоці опису до відео. Пішли дивитися, які автомобілі я вам хочу сьогодні показати і запропонувати придбати. І перший автомобіль, з якого я хочу почати, це автомобіль, якого давненько не було у мене на каналі, хоча його подібна версія траплялася нещодавно, місяць назад, десь в огляді автомобіля в Україні. Це Seat Leon в кузові Universal ST Sport Tourer 3 покоління. По суті, це є аналог Skoda Octavia 7 і Volkswagen Golf 7. Він має абсолютно ту саму технічну базу, за виключенням дизайну, що зовні, що зсередини. Багато кому, до речі, Seat Leon по дизайну більше подобається, ніж Octavia, чи, наприклад, той самий навіть Golf, з якого його повністю перемальовували. Конкретно цей екземпляр, випущений 11 місяця 2015 року, він має під капотом 2-літровий турбодизель EA280
288 – це один з надійних, перевірених турбодизельних двигунів, який має потужність 110 кВт або 150 кінських сил. Працює в парі з механічною коробкою передач на 6 ступенів. Передній привід і автомобіль за от скільки? Якраз рівно 7 років набігав по Німеччині 175 тисяч 11 кілометрів. Автомобіль виконано в доволі цікавому кольорі. Це темно-сірий металік. Частіше у нас зустрічається або білий, або світло-сірий, сріблястий. Не хочу називати, як його обзивають. А цей має доволі цікавий колір. Автомобіль повністю не битий. Має рідне фарбування з заводу, додатково якихось маніпуляцій з ним не проводилось. Але маю зауважити, що в нього є декілька косметичних питань. Права сторона задній бампер і, здається, передня сторона лівий бампер також потребують певних косметичних втручань, тому що там є невеличкі притертості. І це, по суті, всі нюанси по даному автомобілю. Незважаючи на легкі косметичні, які за 7 років і 175 тисяч, у нього присутні, як в принципі, 99% автомобілів подібного віку і подібного пробігу. Автомобіль, якщо комусь здалося, що от з виду подивився на галогенні фари, ні-ні-ні, якийсь порожня комплектація, я б так не сказав. Тобто галогенні фари, так, простенькі, їх можна в Леоні легко замінити. Це коштує набагато дешевше, ніж в Октаві і Гольфі, тому що в Леоні є ледована оптика, яка не регулюється, в неї лінз дорогих немає, вона коштує набагато дешевше. При цьому ви отримуєте доволі якісне світло. Що є в цього автомобіля? Дивимося далі, окрім двохлітрового турбодизеля потужного під капотом, є ще камера асистентів на лобовому склі, яку можна активувати на багато асистентів, частина з яких вже активована. Це асистент утримання смуги руху, асистент зміни смуги руху, це перемикання світла ближній і дальній. У автомобіля є панорамний дах, у автомобіля є круїз-контроль, у автомобіля є камера заднього виду, передній задній парктронік, попереду туманки є. Є підігрів і навіть складування дзеркал. У автомобіля є два комплекти коліс на легкосплавних дисках. Літо і зима якраз те, що потрібно зараз підходить. У автомобіля є фаркоп з функцією демонтажу, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь і найголовніше – це такий, можна сказати, унікальний сірого кольору салон зі шкіряними сидіннями з гарною боковою підтримкою. Мультимедійна система Media System Plus, 8-дюймовий екран має і має активовані функції Seat Connect, Android Auto, Apple CarPlay. Оцей прекрасний автомобіль з усіма витратами, які потрібно понести на його придбання. Вартість Німеччини, доставка в Україну, розмитнення, сертифікація, брокерські послуги, перша реєстрація, яка в тому числі включає пенсійний фонд, має новому власнику вийти в 14 500 євро. Отакий цікавий автомобіль, я вважаю. Наступний автомобіль, з яким я вас хочу сьогодні познайомити, це хіт пригону з там, кінця 2017-го і повально 2018-й, навіть по сьогоднішній день роки. Автомобіль, який було випущено в кінці 2014 року, і він активно почав продаватися в 2015-му і далі. Автомобіль, якому й досі не випустили нову версію, це Volkswagen Passat B8. Він уже от 8 років продається в такому вигляді. В 2019 році йому було зроблено фейслифтинг, рестайл. Дуже-дуже популярний автомобіль в Німеччині, дуже люблять Passat в Україні, будь-якого покоління, їх багато, тому що цей автомобіль за свої гроші реально дає доволі непогані характеристики, що ходові, що оснащення опціями, що по потужності, ну і найголовніше, мабуть, це надійність цього автомобіля. Проблема з ним яка? Чому він був хітом пригону, а зараз є проблема? Тому що в Німеччині, в Європі, як і по світу в цілому, є і досі проблема з виробництвом нових автомобілів. А оскільки ці пасати полюбляють німці в тому числі, їх не повертають з лізингу, тому на ринок потрапляє менше і менше пропозицій. Придбати вже так легко, як раніше, ну, на жаль, не вдається. Та ще й тим більше в такому виконанні, який я хочу сьогодні вам показати, з таким пробігом, з таким набором опцій. Ну, це взагалі навіть раніше, коли їх було багато, було складно.
сьогодні він вже прямує в Україну, його протестовано, продіагностовано в Німеччині, і вам залишиться зробити мінімум речей для того, щоб стати його новим власником. Отже, Volkswagen Passat B8, п'ятий місяць 2017 року виробництва, автомобіль також в темно-сірому кольорі з металіком, дуже непоганий кольор, особливо якщо поглянути на те, що він виконаний повністю з усіх сторін, спереду, ззаду, по периметру, всередині, у виконанні Highline, який має топову оптику попереду, топову LED-оптику позаду, оригінальні 17-го розміру легкосплавні 17 диски, купа хрому на молдингах, на вікнах, де тільки можна, рейлінги також хромовані. Автомобіль має цікавий салон, це шкіра і алькантара, які дуже часто запитують, реально практичний, і ці сидіння мають реально дуже-дуже класну бокову підтримку. Найголовніше, під капотом 2 літра турбодизель Я-288, такий самий як в Ліона, це, мабуть, один із найнадійніших турбодизельних двигунів концерну Volkswagen, який ставиться на величезну кількість моделей. Цей дизель в цьому автомобілі працює з роботизованою коробкою передач DSG DQ250 на 6 ступенів. Автомобіль має передній привід і за свої, виходить у нас 5 років, він набігав всього-навсього 147, майже 148 тисяч, що є також доволі гарним показником, тому що зазвичай ці автомобілі продаються з пробігами під 200, що у нас багато хто не любить. А тут перевірений пробіг, є підтверджена сервісна історія, автомобілю, до речі, потрібно буде зробити сервіс, який в тому числі входить у його вартість. Але давайте подивимося на опції, тому що заряджений він реально дуже-дуже непогано. Перше, мабуть, найголовніше для Passat – це топова оптика з асистентом DLA, яка може дальнім світлом вирізати, підсвічувати обочину, знаки, там, людей, тварин, які знаходяться вздовж дороги. Це реально дуже крута опція, і на Пасаті з такими великими фарами, з дві лінзи в кожній фарі, вона світить яскраво, і це і безпечно, і не втомлює, коротше, одні плюси в такій оптиці. Далі, по асистентам. Адаптивний круїз-контроль. У нас асистент запобігання фронтального зіткнення, асистент утримання смуги і асистент зміни смуги руху. У нас є асистент моніторингу сліпих зон. Так само з ним паралельно йде асистент виїзду з парковки задом, який загальмує, якщо там ви не побачили автомобіль, почали там звідкись виїжджати, не дасть нікого вдарити. У автомобіля є панорамний дах, у автомобіля є автономний опалювач Webasto, у автомобіля є топова мультимедійна система Discover Pro з 8-дюймовим екраном з активованими функціями Android Auto і Apple CarPlay. У автомобіля складаються дзеркала, сидіння, сказав, шкіра алькантара, плюс вони мають функцію масажу. Є інвертор, зараз доволі актуально під час відключення світла. У автомобіля ще додатково є комплект коліс з зимовою гумою 2020 року з дуже непоганим залишком. У автомобіля є фаркоп з електроприводом складування, оскільки в нього є Webasto, в нього акумулятор заховано в багажнику. У автомобіля повністю не битий, повторно не фарбований, ніяких маніпуляцій не було проведено з кузовом, це також перевірено. Є декілька невеличких подряпинок в локальних місцях, на бампері, на передньому, зліва точно пам'ятаю. Решта все в Вайбері, в Телеграмі, там повністю детальні фото від моїх колег є, можете зайти переглянути і ознайомитися. Отакий цікавий автомобіль вже дуже скоро буде в Україні, і ви його зможете придбати з доставкою, розмитненням, брокерськими послугами, сертифікатом, першою реєстрацією і навіть пенсійним фондом, який сплачується під час реєстрації, і додатково в цю вартість також включено обслуговування, заміна оливи фільтрів в двигуні у офіційного дилера, ви його зможете придбати за 22 799 євро вже в Україні з усіма витратами. Друзі, якщо автомобілі і інформація, яку я про них вам розповів, сподобалась, тисніть вподобайку. Якщо у вас є якісь свої коментарі або зауваження, лишайте внизу під цим відео, підписуйтесь на канал. Маю надію, скоро автомобільний ринок не тільки в Україні через війну, а й в усьому світі почне оживати. І ми побачимо ще більше цікавих оглядів, ще більше цікавих автомобілів. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.